Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров і прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков говорять, що учасники перемовин між Москвою та Києвом виходять на вже певні конкретні домовленості, які мають призвести до закінчення російської агресії проти України. Українські учасники перемовин також підтверджують, що наближаються до конкретики. Дмитро Пєсков вважає, що на столі учасників перемовин питання українського нейтралітету за австрійською чи шведською моделлю. Тобто таке питання, яке може виключити приєднання України до Північно-Атлантичного Союзу і забезпечити нейтральний статус України, який має бути прописаний в українській Конституції. Може виникнути враження, що це і було метою російської війни проти України. Однак варто нагадати певні події з нашого недавнього минулого. 2014 року Україна вже була позаблоковою державою, згідно із законодавством. В українському суспільстві навіть не було серйозних дискусій щодо зміни цього статусу. Більшість громадян України, і це, звичайно ж, відрізняється від громадської думки, яку ми спостерігаємо цими днями, були проти приєднання України до Північно-Атлантичного Союзу. Росія напала на саме таку позаблокову Україну. Окупація Криму і Донбасу відбулася тоді, коли Україна була державою, що не збиралася відмовлятися від позаблокового статусу. Та ба більше, на території України, згідно із перехідними положеннями до Конституції нашої країни, знаходилася російська військова база, що також майже виключало можливість реальної євроатлантичної інтеграції. Тоді Росія активно протестувала проти підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, що не має ніякого відношення до вступу до НАТО. І, здавалося б, не є якоюсь небезпекою для Росії. Однак тоді російські чиновники виправдовували всі агресивні дії своєї держави саме тим, що угода про асоціацію суперечить інтересам національної безпеки Росії. Ну от рівно так, як зараз вони говорять про те, що інтересам національної безпеки України суперечить вступ України до НАТО. Але є ще одне об'єктивне зауваження щодо самих домовленостей про нейтральний статус України. Україну не збиралися приймати до НАТО найближчими роками. Про це завжди говорили практично всі західні лідери. Ані Україна, ані Грузія не отримали план для членства у Північно-Атлантичному Союзі. Росія спирається виключно на рішення Бухарестського саміту, якому вже дуже багато років, і у якому зазначено право України та Грузії приєднатися до Північно-Атлантичного Союзу. І очевидно, що навіть якщо Україна погодиться із своїм нейтральним статусом, це рішення Бухарестського саміту не буде скасовано. А навіть якщо буде скасовано, на будь-якому новому саміті НАТО можна ухвалити аналогічне рішення. Та ба більше, навіть якщо уявити, що зараз Росія і Україна домовляться щодо нейтрального статусу України, це рішення можна буде скасувати у будь-який момент, через 5, 10, 15 років, коли для цього буде можливість геополітичного вікна. Ніяка стаття Конституції, ніяка угода між Росією і Україною не забезпечує Росії жодних гарантій, що Україна рано чи пізно не стане членом Північно-Атлантичного Союзу. Це ж очевидно. І тому виникає питання. А що, Російська Федерація насправді почала війну з Україною, щоб випередити можливість приєднання України до НАТО в той час, коли Україну до НАТО ніхто не збирався приймати в осяжному майбутньому? Адже якщо говорити про реальну політику, а не про шизофренічні заяви Володимира Путіна, Сергія Лаврова та інших російських керманичів, то ми маємо з вами чітко це усвідомлювати.
стаття в Конституції, яка фіксує євроатлантичний статус України. Це наше прагнення, а не можливість. А можливість може з'явитися через певний час. І ніхто не знає, чи буде в цей час на політичній карті світу взагалі існувати Російська Федерація. Так що саме обговорення цієї теми виглядає абсолютно віртуально. І тому треба сказати досить просту річ. Росія напала на Україну не для того, щоб Україна не вступала до НАТО. І навіть не для того, щоб Україна визнала російський статус окупованого Криму чи незалежність так званих Донецької і Луганської народних республік, що оголошені Російською Федерацією на окупованих нею територіях Донецької і Луганської областей. Ні. Реальна мета агресії Росії – це знищення державності України. І, до речі, з політичної точки зору тільки знищення державності України і приєднання її території до Російської Федерації – це єдина реальна гарантія, що Україна не стане членом НАТО. Та й те не дуже серйозно, тому що Російська Федерація може зникнути, як я вже казав, з політичної карти світу у будь-який момент. Тепер це ясно. Українські території можуть знову звільнитися від колоніального ярма, як вони вже звільнилися 1991 року, і вступити до НАТО. Ну, це теж очевидно. Якщо у Кремлі дійсно вважають, що російська агресія проти України захлинулася, що зараз у Росії немає достатніх ресурсів щодо проведення подальшої сухопутної операції по окупації українських земель, і що треба з цієї ситуації, що склалася зараз у війні проти України, виходити, можна собі уявити, що Росія погодиться на ідею нейтрального статусу України і буде подавати таке узгодження позицій, як реальну перемогу російської держави. На практиці це буде означати просту річ. Через рік, через 2, через 3 Росія знову нападе на Україну, тому що українське питання не буде вирішеним. Українське питання для Росії буде вирішеним тільки тоді, коли Україна зникне з політичної карти світу, а українці перестануть вважатися окремим від росіян народом. І тоді нам знову доведеться воювати, вистоювати в боротьбі з Російською Федерацією. Щоб ні у кого не було жодних ілюзій. Але можливий і інший варіант. Що за цей час Захід все ж таки не буде послабляти санкції проти Росії, буде усвідомлювати, що Російська Федерація є загрозою для усього людства, і буде домагатися демонтажу путінського політичного режиму. І тоді ми отримаємо реальні гарантії нашої безпеки. А реальні наші безпеки, гарантії – це демілітаризація і денацифікація самої Росії, а у перспективі позбавлення цієї агресивної держави ядерного статусу. Ми завжди говоримо, що ядерну зброю мала б мати Україна. Але насправді безпека – це коли ядерної зброї не буде у Росії. Тільки тоді людство зможе зітхнути спокійно. І тільки тоді ми будемо говорити, що на українській території більше не буде війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!